Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Штраф за образу вчителя. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про захист педагогів. Сьогодні більш детальніше про нього будемо говорити разом з нашими спікерами. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» Роман Коган, адвокат та заступниця начальника відділу зв'язків із громадськістю управління патрульної поліції у Дніпропетровській області Алла Малиновська-Поправка. Я вас вітаю в нашому прес-центрі. Пане Роман, одразу хочу звернутися до вас. Ви зазначили до початку ще прес-конференції, що інформація про цей законопроєкт, вона з'явилася вже декілька років тому. І тим не менш, на от різних інформаційних платформах зараз почали про неї дуже так активно писати. І тим не менш, розкажіть, будь ласка, що передбачено цим законопроєктом і чим може бути от зумовлено те, що він довгий час не реалізується? Добре, дякую за питання. Ну, перш за все, слід сказати, що даний законопроєкт було подано ще 2019 року у жовтні місяці та було повернуто на доопрацювання у лютому 2020 року у зв'язку з тим, що законопроєкт не відповідає законотворчій техніці, в тому, що даний законопроєкт не відповідає вже прийнятому законодавству України. Законопроєкт є досить сухий, сирий та непродуманий у плані щодо притягнення до відповідальності, та не було враховано, що механізм про притягнення до відповідальності за, в тому числі, за образу вчителя вже було до цього прийнято законом України про так званий булінг, про цькування учасників освітнього процесу. І даний механізм вже ще був прийнятий у грудні місяці 2018 року, вже є досить стала судова практика, тому я взагалі не бачу, навіщо було подавати даний законопроєкт, оскільки мало того, що його повернули на доопрацювання, та даний законопроєкт більше вже не обговорюється. Комітетом Верховної Ради України з цього питання було зазначено, що даний законопроєкт не відповідає законотворчій техніці та є непропрацьованим для того, щоб він досить ефективно запобігав вчиненню даних правопорушень, тому його було і повернуто на доопрацювання. Така от моя думка щодо даного питання. Хочу зазначити, що не потрібен окремий законопроєкт щодо образи вчителя і даний штраф, який громко у заголовках пишеться, що там за образу вчителя, там 5100 гривень штрафу. Не слід забувати, що якщо таку образу, навіть за сьогоднішніми нормами про булінг, якщо учасник освітнього процесу, образи вчителя, насильство, цькування щодо учасника освітнього процесу як вчителя, було заподіяно учасником освітнього процесу як ученик до 16 років, то штраф все одно буде сплачувати його батьки. Я взагалі не бачу змісту підняття даних штрафів, я не бачу в даному випадку якогось виховного процесу даного учня, оскільки за нього цей штраф буде платити батьки. З 16 до 18 років такий учень буде самостійно сплачувати штраф або здійснювати громадські роботи. Тому даний законопроєкт, який ми обговорюємо, на мою думку, є досить популістським та таким, який був направлений лише на як інформаційний привід для обговорення серед учасників освітнього процесу, така категорія, як вчителі, для зароблення якихось політичних балів, напевно. Я ще раз наголошую, що механізм про притягнення до адміністративної відповідальності, до кримінальної відповідальності, якщо таке правопорушення все ж таки було вчинено, воно вже все є. Більше того, закон про булінг був прийнятий 12 місяця 2018 року у грудні, і вже є стала судова практика, де учнів було притягнуто до адміністративної відповідальності саме за протиправні дії, направлені на вчителів. Тому я вважаю, що даний закон буде вже недоцільний.
До речі, ось цей закон, який реалізується з 2018 року, з грудня місяця, ви сказали про адміністративну відповідальність за кривду вчителя, що зараз передбачено? На даний момент саме щодо булінгу, зараз у мене є окрема розбуттівка, все ж відповідає щодо віку учня, який вчинив дане адміністративне правопорушення, оскільки, як я вже вказав, даний штраф буде сплачуватися до відповідного віку батьками даного вчителя. То наразі максимальний штраф для батьків щодо учнів до 14 років це 1700 гривень або від 20 до 40 годин громадських робіт. Від 14 до 16 років також сплачують даний штраф батьки, усиновлюючі опікуни, також аналогічний штраф до 1700 гривень від 850 гривень та громадські роботи від 20 до 40 років, о, господи, годин. Та якщо учень у віці від 16 до 18 років, саме з настання віку до притягнення до адміністративної відповідальності з даної справи, то сплачують діти особисто. І даний штраф також від 850 гривень до 1700 гривень. А від чого варіюється сума штрафу? Як я розумію, вона не фіксована, а від чогось залежить. Залежить від тяжкості вчинення адміністративного порушення, від повторювальності дій, систематичності. Якщо це була поодинока образа вчителя, яка все одно була визнана судом, ця особа винною вчинення адміністративного правопорушення, то, можливо, буде призначений мінімальний штраф. Але якщо це систематичне знущання щодо вчителів, однолітків, однокласників, ну, щодо інших учасників процесу, і якщо дані дії були досить важкими в розумінні суду, це оцінювальне поняття, то може бути застосований максимальний штраф або ж громадські роботи. Дякую за відповідь. Пані Алло, розкажіть, будь ласка, наскільки взагалі сьогодні така тема є актуальною для шкіл Дніпропетровської області і чи зустрічаються випадки образ педагогів? Дякую за запитання. Тема 100% актуальна. Будемо відвертими, актуальна була раніше, зараз і, на жаль, буде через те, що під час навчального процесу, в освітньому процесі, ну, це майже не є виключним, коли є непорозуміння між учнями і вчителями, між батьками і вчителями. І я думаю, якби більшість педагогів передивлялася наш ефір, вона була би деякого сенсу обурена з того, що ми можемо робити припущення про недоцільність внесення змін до адміністративного кодексу, а саме те, що можна додати цю статтю. В чомусь я можу погодитися з колегою, в чомусь я думаю, що я проговорю ці моменти. Дійсно, дуже складно буде сама доказова база, аби притягнути до відповідальності певних осіб. Є ускладнює процес те, що дітям до 14 років у деяких випадках, але, як показує практика, більшість таких зухвалих правопорушень з боку дітей, це саме у такому проблемному віці з 14 до 16 років. Тому є сенс працювати і над цією статтею також. Щодо існуючої, як ми казали, статті про вчинення булінгу, у якому вчитель, викладач, і також само батьки і діти є учасниками освітнього процесу, є велика різниця між цими статтями. Булінг – поняття систематичне. Навіть при доказовості саме статті булінгу, якщо порушено право людини, хай беремо, в нас зараз актуальна тема щодо вчителя, необхідно буде довести систематичність цього поняття. Це має бути циклічність. Якщо ми говоримо про психологічний булінг, знову ж таки, є складності з питанням доказової бази, але все це реально, все це можливо, дійсно вже існує судова практика. Якщо ми говоримо про одноразові випадки, які є, і я не можу сказати їх більше чи менше, мабуть, десь приблизно однаково, тобто є в нас систематичні порушники, рецидивісти діти, на жаль, існують такі, да, в діти з девіантною поведінкою, але є так само і
діти, які здійснили проступки, скажімо, одноразово, і, скажімо, більше це не повторювалося. Прикладів багато. До шкільних офіцерів поліції звертаються з питаннями захисту саме педагоги, тому що вони є незахищеними. Типу педагогу, аби себе захистити, є сенс чекати на повторюваність, або це можна було довести через статтю булінгу. Якби запрацювала, да, і було прийнято цю статтю щодо вчинення образи або умисного приниження честі, гідності особи, виражене в непристойній формі, переслідування психологічного чи фізичного насильства, або погрози його застосування щодо педагогічного, науково-педагогічного або наукового працівника. У цьому випадку вчитель, будь-який представник, скажімо, навчального процесу, якщо це науковий працівник, може себе захистити у випадку одноразовості якогось принципового випадку. Наприклад, зверталися з питаннями, якщо я можу, так, кейси якісь навести, так, які вже... Зверталися з таким запитанням, коли дитина може дозволити собі, звичайно, що це при іншому колективі, це може бути клас, або якщо це якийсь захід шкільний, скажімо, в грубій формі порекомендувати вчителю піти на пенсію раніше за потрібне. І діти бувають дуже жорстокими у випадках, коли або вони... скажімо, перехідному віці, або якісь є інші причини, або самі діти могли стати жертвами якогось насильства, і вони намагаються захиститися себе через такий напад на дорослих. Тому випадки можуть бути дуже різними, і коли ми зустрічалися з моментами, коли вчителі зазнавали насильницьких дій і від батьків дітей, і там найчастіше були погрози, але треба розуміти, що людина знаходиться в постійному психологічному навантаженні, напруженні, і це є психологічним насильством. Якщо це, знову ж таки, скажімо, одноразова акція, довести причетність булінгу по цій статті буде неможливо, тому ця стаття, яка зараз на розгляді, вона є максимально актуальною. А як на сьогодні можна от боротися з таким усуненням такої проблеми? Тому що, як я розумію, можливо, я помиляюся, але от за вашим виступом зрозуміло, що до, скажімо так, до закону звертаються не завжди. Не завжди це доходить до потрібної, скажімо так, норми. Тобто це все залишається на рівні там класу або школи. Як з цим можна боротися? Як, можливо, на це можете вплинути ви? Дякую за запитання. Ми намагаємося це зробити. Це надскладний процес. Не хочеться образити наших колег. Ми співпрацюємо разом з усіма адміністраціями шкіл. Але питання замовчування, воно було і є, і дуже сильно популярне. І в мене одне єдине звернення, яке ми постійно наголошуємо на цій роботі. Поки ви не готові будете працювати з цією проблемою, вона сама не вирішиться. Просто неймовірно дізнатися про якісь певні порушення. Це пішло, будемо відверті, там з радянських часів, коли замовчування питання, аби не вплинуло на рейтинг школи, аби не вплинуло на рейтинг якогось персонального там вчителя або якоїсь там педагогічної колегії. Саме такі запитання, а в ідеального вчителя не може бути там таких запитань. Може бути абсолютно все. Викладачі не можуть керувати таким процесом, це не залежить від них, це навколишнє середовище. Діти бувають дуже різними, в принципі, по собі, і одна й та сама, да, спокійна нормальна дитина кожного дня може мати дуже різний характер своєї поведінки. Працювати з цим необхідно, виносити це питання, немає нічого страшного, ви можете звертатися, як офіційно, ви можете звертатися до своїх шкільних офіцерів поліції. Це проговорювалося багато разів, я знову хочу це повторити. Не можна замовчувати, аби себе захистити, ми маємо співпрацювати. До, скажімо, класичних, популярних таких порушень дійсно є серед дітей і нецензурна лайка, і пригнічення вчителя, і якесь певне, як сказати, спостерігання за вчителем, да, якщо дуже довго там, або є надходження якихось смс-повідомлень, це знову ж таки буде складно довести той самий кібербулінг по відношенню до вчителя, але набагато легше було б, якщо ми могли звернутися до цієї статті. Дякую вам за відповідь. Хочу так, якщо у нас є трішечки часу, якщо говорити про булінг зі сторони вчителя до дитини, чи розповсюджена така, скажімо так, ситуація, проблема?
Ситуація існуюча, я б не можу сказати про її розповсюдженість, лише якщо ми піднімемо, да, реєстр саме судовий, ну, знову ж таки, питання, чи зверталися більше за цієї проблеми, чи питання це замовчилося, інше піднімалося, складно, аналіз робити дуже складно. Але таке явище є. І коли ми з колегами обговорювали момент цієї статті, якщо вона запрацює, чи не буде зловживання, да, зі сторони вчителя ось таким моментом, чи не буде маніпуляцій до дітей, що і діти будуть залякані, що будь-яка їх дія, захищаючи свої права, діти вже, да, чи не звернуться вони. Не звернеться вчитель за цією статтею. Ризики, звичайно, є, але, знову ж таки, доказовість, вона складна. Зібрати матеріал на цю статтю не дуже просто. Знову ж таки, бажано, якби це була фото, аудіо, відео, фіксація. І тут ми приходимо до того кола, до тої циклічності, а чи дозволено це під час навчального процесу. Одне з найпопулярніших питань, навіть яке поставало і булінг від вчителів до дітей, і навпаки, коли одні інших знімають. Знімають на відео, хтось хоче себе захистити, хоч в когось інші там мотиви, можливо, зашкодити, але питання існуюче. Врегулювати його можуть лише внутрішньо у навчальних закладах, так як адміністрації самі встановлюють певні правила, в них існують свої статути і користування гаджетами різними, там, фото-відео засобами, вони мають бути встановлені. Тому якщо це дозволено в школі один одного фіксувати, якщо є, в деяких школах, я знаю, є і встановлені камери під час навчального процесу, це за обговоренням і за згодою батьків, дітей, звичайно, відбувається, і безпосередньо вчителів. Тому що існують випадки, коли або діти хочуть захистити себе, да, і записують аудіо, якщо вчитель певні порушення має, або навпаки, вчитель просто не знає, як себе захистити, і знімає дітей, як вони поводять себе під час занять. Дякую за відповідь, будь ласка, запитання. Але скажіть, будь ласка, як часто до вас звертаються вчителі з проханням допомогти їм? Складно сказати, є певна наші спостереження, це після виходу з будь-яких канікул, або якщо там, скажімо, якісь заходи були, якісь такі проблеми, де було багато, ну, ж таки, вихід, наприклад, з онлайн навчання було. І вчителі бачать, що діти, скажімо, роздисципліновані, їх не було певний час у школі, вони забуваються і можуть собі дозволяти певні такі запитання, коли вчитель просить захисту. А як з ними проводити роботу? Що бесіда чи якось роз'яснюєте? Так, проводиться профілактична бесіда, це завжди за ініціативи адміністрації школи, якогось конкретного класу, якщо були проблеми у класі. Працюємо так само з вчителями, пояснюємо, як ви можете себе захистити, якісь рекомендації даємо, і якщо є сенс брати матеріал на той самий оформлення булінгу, то також даємо рекомендації, навіть проводимо роботу з батьками, тому що ні для кого не секрет, що виховання – це все ж таки основний обов'язок саме батьків дітей. Дякую. Дякую за питання. Скажіть, будь ласка, який в середньому вік попадає саме на тему булінгу? Це молодші, середні, старші класи? Мабуть, середні і старші, але він існує, ну так скажімо, скрізь приблизно пропорційно. Просто це там, де, знову ж таки, середні – це ті, що, ну, скажімо, як я терпіли в молодших класах, дочекалися, коли ситуація стала набагато гіршою, і вже звернулися там у середніх класах. Але може бути і в старших класах трошки рідше. Дякую. Так. Якщо запитань більше немає, я буду закінчувати нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про штраф за образу вчителя. У Верховній Раді зареєстрували відповідний законопроект. Про нього нам розповідали наші спікери, адвокат Роман Коган та заступниця начальника відділу зв'язків із громадськістю управління патрульної поліції у Дніпропетровській області Алла Малиновська-Поправка. Вдячні вам за нашу прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.